Географи здавна називають Вінницьке Подністров'я своєрідною гірською країною. І на це є підстави. Тут Подільське плато, помережене глибокими ярами між гір'ями, полого схилене у бік Дністра. Притоки Дністра ділять плато на окремі пасма. Упродовж 50 кілометрів на території Вінниччини до 10 річкових долин заглиблюються в сушу на 110-180 метрів, а місцеві вододіли завширшки 5-7 кілометрів. Для цього краю характерне також дивовижне вивітрення берегів. Тут трапляються еолові стовпи від імені грецького бога вітру Еола, скелі гриби, печери, поблизу яких розсипища гострого каміння. Вапнякові або Опокові гори захищають Дністровський каньйон з півночі та сходу від пронизливих вітрів та морозів. Схили гір тут здебільшого вкриті кущами шипшини, ліщиною, дерном, глодом, різними породами дерев. Чагарники з давніх давен огортають тутешні села і слугували колись добрим захистом від набігів кочівників, а згодом – схованкою для непокірних селян. Одне з таких давніх поселень – Оксанівка. Стара назва – Флеминда. Нині належить до Гальжбіївської сільської ради Ямпільського району. За народним літочисленням, село Оксанівка стоїть на порозі свого тисячоліття. Це давнє поселення з багатими різнобічними традиціями і духовними цінностями, засноване за легендою рибалкою Флеминдом, якому так сподобалися ці мальовничі місця, багаті на рибу та лісову дичину, що він разом зі своєю родиною оселився тут назавжди. Звідси й перша назва села – Флеминда. Друга назва села – Оксанівка – з'явилася відразу після Другої світової війни, восени 1946 року. Перейменували село на честь молодої вродливої жінки, місцевої мешканки Оксани Дудницької, яка в роки окупації вела активну підпільну боротьбу з ворогом. Діяльність Оксани та підпільного осередку було викрито. Групу заарештовано і після жорстоких тортур показово розстріляно на березі швидкоплинного Дністра. В пам'ять про подвиг Оксани перейменували Флеминду на Оксанівку і встановили героїні на місці її загибелі пам'ятник. Ще не так давно, за спогадами односельців, у селі мешкало понад 400 жителів. Діяв підрозділ місцевого колгоспу, працювала молочно-товарна ферма, вівчарня, господарство займалося садівництвом та виноградарством. Уранці сільську малечу батьки приводили у дитсадок. Старші діти поспішали в початкову школу, де навчалося майже 50 учнів. Як не прикро, на сьогодні все це залишилося тільки у спогадах. У селі катастрофічно зменшується кількість жителів. Населення Оксанівки станом на 1 січня 2012 року становило 85 осіб. Оксанівка належить до так званих вимираючих, неперспективних сіл, котрі, як не прикро це констатувати, ледь не щотижня зникають з мапи України. Молодь у пошуках роботи і навчання покидає село і не повертається в рідні домівки. Порожні хати, що давно стоять без господарів, подекуди утворюють цілі вулиці. Розбиті дороги потребують негайного капітального ремонту. Особливо боляче це бачити серед такої мальовничої природи. Контраст,
чудовими природними умовами в душі кожного, хто це спостерігає, викликає біль, сум і внутрішній протест. Місцева громада неабияк занепокоєна таким станом речей. І це спонукає до активних спільних дій сільську та районну владу, небайдужих мешканців. В останні роки стрімкий розвиток зеленого туризму та успішна діяльність розташованого поруч державного історико-культурного заповідника Буша надихнули місцевих ентузіастів на створення подібного заповідника в Оксанівці. Адже Оксанівка також володіє унікальним історичним скарбом – пам'ятками сакральної християнської архітектури, залишком оборонного печерного монастиря, скельного храму, келій для ченців та послушників. Марія, діва чистая, пресвятая Богородице, радуйся, невісто, ненебісная, царице, мати діво, руно все покривающе є. Вишая небесних сил, нетварна є сіяніє. Радуйся, невісто, ненебісная, ликов і вищих радосте, і ангелом превишая. Радуйся, невісто, ненебісная, знає сила і світе паче всіх світо. Радуйся, небісто, ненебісная, чесніша владичице всіх небесних воїнств. Радуйся, небісто, ненебісная, всіх праотців надежна, пророков ісполнення. Радуйся, невісто, ненебісная, подвизих ти помощек і боте Бога слава. Радуйся, невісто, ненебісная, ти дівом вікованіє і матерем отрада. Радуйся, невісто, ненебісная, премудрія наставниця душ наших попечення. Радуйся, невісто, ненебісная, оправе ширше облака і страж душих пристаніше. Радуйся, невісто, ненебісная, немощний покров і заступниця, надежда не надежив. Радуйся, невісто, ненебісная. Сприятливим для розвитку туристичної галузі села стало зацікавлення, яке проявив до залишків Оксанівського скельного монастиря архімандрит Антоній, ігумен Лядовського усікновенського чоловічого монастиря, котрий подвижницьки піклується про відновлення сакральної святині та донесенні її духовного значення до вірян. Дбає про створення з цією метою на Оксанівських скелях подвір'я Лядовського монастиря. Нові сподівання на майбутнє з'явилися в жителів села Оксанівка зі створенням єврорегіону Дністер.
20 березня 2012 року відбувся схід жителів Оксанівки. Селяни визначили, що є найголовнішим для збереження і відновлення рідного села. В рішенні, прийнятому громадою, йдеться про обов'язкове створення місцевого осередку зеленого туризму, сільської світлиці, приватних зелених садиб, про невідкладну реставрацію стародавньої пам'ятки сакральної християнської архітектури. Люди усвідомлюють, що без залучення всіх можливих інвестицій добрі наміри можуть залишитися тільки мріями. Розроблений проєкт «Нове обличчя старої Флеминди» – конкретне знаряддя втілення селянських мрій про відродження рідного краю. Відновлені історично-культурні пам'ятки на території Оксанівки стануть гідним внеском в загальноукраїнську культурну скарбницю.